Виступав і виступаю за те, щоб людей професійно затягувати політику. І рух визволення є одним з наших інструментів. Я в 2000-х дуже агітував людей йти займатися громадською діяльністю, відриватися від свого холодильника, від простора своєї квартири чи дачі, йти робити щось спільно з іншими людьми. Неважливо, це захист скверику там поруч, чи боротьба там проти продовження повноважень Київради, які Янукович провів за допомогою Залежного Конституційного суду. Зараз я величезний прихильник того, що люди пішли в політику, в аристотелівському значенні цього слова, управляти своєю державою. І це дуже небезпечна позиція, коли людина нічого не робить і просто займається там заробітком. Всі нинішні часи вони про це говорять, включно з війною, наскільки це небезпечно. Але так само половинчатою позицією є те, коли ти кажеш, я от сквер захищаю, але в депутати Київради, яка дерибанить ці сквери, я не піду.